глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Поведінка президента РФ Володимира Путіна дає підстави вважати, що політик страждає на розлад мозку. Його могли спричинити деменція, хвороба Паркінсона або стероїди, які використовують для лікування раку. Про це повідомляє газета Daily Mail, джерела близькі до Кремля, а також високопосадовці розвідувального альянсу Five Eyes, до якого входять Австралія, Канада, Нова Зеландія, Великобританія та США. Говорять про фізіологічне пояснення рішення російського лідера вторгнутися в Україну. У матеріалі йдеться, що Путін страждає від стероїдів, від раку. Західні шпигуни вважають, що його передбачувана поведінка, зовнішній вигляд та абсурдне соціальне дистанціювання від відвідувачів є результатом лікування. У кремлівського лідера може бути онкологія, хвороба Паркінсона чи деменція. На користь цієї теорії говорить і зовнішній вигляд політика. Набряклі обличчя та шия можуть бути побічними ефектами тривалого прийому стероїдів. Протягом останніх 5 років відбулася помітна зміна у його прийнятті рішень. Його оточення спостерігає значні зміни у переконливості та зрозумілості того, що він говорить, і в тому, як він сприймає навколишній світ, цитує Daily Mail джерело у спецслужбах. Нагадаємо, раніше професор Стенфордського університету Майкл Макфол заявив, що глава країни-агресора не хоче зупиняти розпочату проти України війну. Попри непряму згоду на очну зустріч із українським лідером, Путіну все одно, скільки ще жертв із з будь-якого боку принесуть бойові дії. Путін досі вважає, що він перемагає повільніше, ніж очікував, але атака продовжується, зазначив професор, наголосивши, що поки немає передумов для завершення бойових дій. За його словами, главі РФ усе одно, скільки буде загиблих українців або його солдатів. Росіяни, які живуть в Україні, це чудово розуміють. Водночас є багато громадян РФ, які вірять у таку маячню, як звільнити від нацистів українські міста. Макфол закликав боротися із цією пропагандою. Війна закінчується 2 шляхами: або хтось перемагає, або ситуація на фронті загальмовується, і ніхто не може просунутися вперед. Путін не переміг і не зможе перемогти, я так вважаю. Але стабілізації воєнної ситуації поки теж немає, додав експосол США в РФ. На його думку, російський лідер навряд чи хоче зараз говорити із президентом України Володимиром Зеленським про припинення війни. Він висловив припущення, що РФ лише йде на імітацію переговорного процесу, сподіваючись, що західні лідери послаблять санкції, спостерігаючи дипломатичні прагнення Кремля. Так і до війни було, вони зарікалися, що не атакуватимуть. Це частина їхньої пропагандистської стратегії. Весь час, коли є така надія від Москви, інші столиці в Європі, зокрема, починають говорити: «Може, не треба чіпати Путіна, він незабаром стане раціональним, і це працює», – визнав Макфол. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!